Що означає так звана часткова мобілізація в країні-агресорі? І чи змінить вона перебіг війни? Україна цьогоріч буде не лише з хлібом, борошном, цукром і гречкою, а ще й з валютою. З усіх можливих міжнародних змагань відстороняють російських спортсменів. Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Цього тижня президент країни-агресорки оголосив у себе часткову мобілізацію та підтримав проведення так званих референдумів про приєднання до Росії тимчасово окупованих українських територій. Офіційний Київ заявив, що все це ніяк не змінює ціль України, якою є і залишається повернення територіальної цілісності країни. Фейкові референдуми і так звана часткова мобілізація суттєво не допоможуть країні-агресорці. А російсько-українську війну можна закінчити лише військовим шляхом із подальшим розпадом Російської імперії. Так вважає гість нашої студії, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як мають діяти Україна і світ у відповідь на так звані референдуми на окупованих українських територіях? Це питання зараз доволі інтенсивно обговорюється. Я думаю, що найкращою відповіддю будуть активні дії Збройних сил України по звільненню цих територій. Від рішень, які там намалюють собі оці гауляйтери, від того, що ці рішення начебто схвалять там Держдумі, від цього жодним чином нічого не змінюється. Це українські території, це українська земля, це те, що визнано світом. Ну, а всі ці Балицькі, всі ці Пушиліни, вся ця наволоч, вона буде просто викинута з української землі, а потім не просто викинута, а потім ще й піймана і покарана. І я думаю, ця кара буде дуже-дуже жорстокою. Тобто фактично ніякого юридичного значення ці речі не матимуть, світ це однаково не визнає, і лише внутрішня аудиторія російська, можливо, якось на це відреагує. Можливо. Ну, знаєте, внутрішня російська аудиторія починає реагувати втечею за кордон. От, і ми ж бачимо впродовж вчорашнього дня 35-кілометрові черги на виїзд з Росії до Фінляндії. Такого ніде і ніколи не було. Ми бачимо, що всі літаки, які летять в країни, куди ще можна вилетіти, скуплені, як кажуть, до корня. Тому, ви знаєте, внутрішня російська аудиторія на це, я думаю, навіть і уваги не зверне, тому що тепер, після цього останнього кроку Путіна у провалля, тепер це все стосується кожного росіянина. Бо в кожній сім'ї є чоловік, якому до 65 років, якого можуть призвати до лав цієї орди. Тому думаю, що вони зараз в першу чергу починають обмірковувати своє власне майбутнє, а не те, що там буде десь там на тій самій Донеччині, до якої вони не мають жодного відношення, чи на Херсонщині, чи де завгодно, що для них є тим самим, що і злітати в космос. І що тоді означає так звана часткова мобілізація в країні-агресорі? І чи здатна вона змінити перебіг війни в Україні? Ну, знаєте, я не є військовим, мені складно давати тут якісь обґрунтовані оцінки, але я довіряю думці наших військових аналітиків, які сходяться на тому, що це справді блеф. Бо якщо так званий третій армійський корпус Росія збирала, а це йдеться про 15 тисяч людей, збирала 2 місяці і зібрала десь трошки більше 12 тисяч і не могла його реально укомплектувати, і від нього залишилися їхньою мовою хіба що ошметки, то зібрати 300 тисяч і їх довести до бойових кондицій
Ну, це мінімум 7, 8, 9 місяців. При тому, що навіть ті російські війська, які знаходяться на території України і ведуть проти нас загарбницькі дії, вже зараз відчувають колосальну нестачу в бойовій техніці, в обладнанні, в паливомастильних матеріалах, в озброєнні, ну і таке інше. Тому це так для того, щоб ну, в черговий раз показати, що ми ще щось можемо. Насправді Путін уже нічого не може. Тобто, як такого ефекту навряд чи варто очікувати, як мінімум у короткостроковій перспективі? Ви знаєте, я думаю, що у Путіна насправді вже немає довгострокової перспективи, тому що все те, що він робить, в кінцевому рахунку матиме наслідком розвал цієї проклятої імперії. І я думаю, що, значить, я може вам скажу надто цинічну річ, але я думаю, що от коли всі ці наші страшні болі пройдуть і рани загоються, і, можливо, колись там дуже-дуже через багато років ми так на підсвідомості згадаємо Путіна і скажемо, що це саме він фактично доконав оцю імперію, і що вона завдяки його зусиллям таки зникла з політичної карти світу. І виходячи з цього, чи можна в перспективі закінчити російсько-українську війну дипломатичним шляхом? Чи все-таки лише на полі бою? Я, як дипломат, мав би сказати вам, що тільки дипломатичним шляхом. Але як громадянин я вам скажу, що тільки військовим шляхом. Бо з Росією домовитися ні про що не можна. Росія – це країна, яка не розуміє, що таке міжнародне право. Це країна, яка його зневажає, яка його порушує усіма можливими способами і засобами. Тому домовленості з Росією від самого початку приречені на невдачу. Росію можна лише перемогти силою і поставити таким чином на місце. Але мені здається, що головною насправді темою має бути не просто поразка Росії, а головною темою сьогодні має бути те, що буде після Росії. Бо якщо Західний світ і ми залишимо оце утворення таким, яким воно є, то воно безумовно відродиться. Це як гідра, у якої замість однієї відрубаної голови виростають три. Тому думаю, що зараз і Заходу, і нам треба думати над тим, як після війни перетворити Росію на низку державних утворень, які не матимуть ядерної зброї, які не будуть загрожувати своїм сусідам і які будуть розвиватися як цивілізовані країни. Це дуже важка задача, дуже непросте завдання для всіх нас, але це єдина гарантія, що світ після цієї поразки Росії нарешті зможе вільно дихати і почуватися безпечно. І ще таке уточнення. Якщо іти за відчуттями, світ, здається, починає нарешті розуміти, що єдиний спосіб перемогти Росію – це все ж таки допомогти Україні. І в підсумку оцей страх Заходу перед розвалом Росії, він все ж таки відступатиме, і світ все ж більше підтримуватиме Україну, ніж буде боятися розвалу Росії. Як на вашу думку? Захід боїться зараз розвалу Росії, тому що не знає, що може статися. І саме це незнання, цей, знаєте, похід в невідоме, він стримує дуже багатьох європейських політиків від того, що вже можна було б зробити ще позавчора. Адже цілком зрозуміло, що якщо Україна сьогодні мала б необхідні військові можливості, то крах цієї недоімперії був би надто швидким. От саме цього і не хочуть станом на зараз багато європейських і в цілому західних політиків. Але я думаю, що нашим дипломатичним головним завданням якраз і є те, щоб пояснити їм, що залишити Росію навіть і переможеною, це зовсім не означає, що її змінити, бо вона незмінна. В її основі
багатовікове рабське розуміння історії, традиції відповідні. Там не може бути демократії, тому що вона там ніколи не ночувала. А відтак думати, що перемігши режим Путіна, вони якимсь дивовижним чином встановлять там демократію, це велика ілюзія. Тому думаю, що велика робота ще попереду, але головне і першочергове – це вигнати цю орду з української землі. Ну, а далі працювати з нашими західними партнерами, щоб ця переможена недоімперія не змогла піднятися на ноги, це перше. А другий кращий варіант, щоб вона була просто знищена і замінена на інші країни, які будуть здатні до нормального цивілізованого розвитку. Цього тижня відбувається сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зараз багато говорять про необхідність реформування ООН. У чому полягає ця реформа? А ще Рада безпеки ООН обговорила питання відповідальності Росії за війну в Україні. Про це говоримо з нашим власним кореспондентом у Нью-Йорку Володимиром Ільченком. Володимире, доброго дня. Вітаю, Анатолію. Які особливості цьогорічної сесії Генасамблеї? Ну, я нагадаю, що зараз я знаходжусь якраз у штаб-квартирі ООН, де проходить 77-ма сесія Генеральної асамблеї ООН. Зараз саме триває тиждень високого рівня, який розпочався 20 вересня і триватиме до 26-го. Особливість головна та, що цього року Генеральна асамблея відмовилася від гібридного чи онлайнового спілкування. Усі учасники, всі представники високі, це лідери, прем'єр-міністри, міністр закордонних справ, мають виступати на ній і виступають очно, тобто з'явилися сюди особисто. Виняток був зроблений лише для президента України, як ви знаєте, який виступив у режимі відеозвернення. По-друге, напевне, це для нас головне, що тема номер один, яка домінує на Генеральній асамблеї, це тема російської війни. Усі учасники, буквально всі, і наші партнери, і американські, і західні, торкаються цієї теми, засуджують російську агресію. І навіть якщо ця тема не стосується безпосередньо війни, а, наприклад, бідні країни, вони говорять переважно все, що їм болить, це про голод, про продовольчу кризу, то вона так чи інакше стосується війни, тому що ми бачимо, як блокування портів створило яку загрозу голоду у світі, в африканських країнах, в бідних країнах світу. Друга тема, чи третя точніше, це енергетична криза, яка теж спричинена війною, тому що ми бачимо, що Росія вдається до енергетичного шантажу і ціни на енергоносії у всьому світі зростають. Ще одна тема, це, можливо, номер один для керівництва ООН, це зміна клімату, але і вона пов'язана з війною, тому що через війну увага відвернута цієї теми, тому що не можна говорити про клімат, коли у світі війна, причому ну така глобальна, яка торкнула всіх в цьому світі. Це, власне, таке особливості. Розкажи, чи ти спілкуєшся з українською делегацією? Так, звичайно, я спілкуюся з українською делегацією. Власне, спілкувався з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вчора було спілкування з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Сьогодні буде спілкування з першою леді Оленою Зеленською. Хочу сказати, що Україна представлена тут на різних рівнях. По-перше, тут є офіційна делегація, яку очолює, власне, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, а також беруть участь у різних заходах на полях Генеральної асамблеї інші високопосадовці. Це, зокрема, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, як я згадав, перша леді Олена Зеленська, а також генеральний прокурор Андрій Костін. І хочу сказати, що наша делегація, а також високопосадовці, виконують кілька, так би мовити, завдань. Тут перше – це розширення проукраїнської коаліції за рахунок держав Африки, Латинської Америки та Азії, роз'яснення їм позиції України, хто винуватий, що відбувається у світі і хто є винуватий цього. І друге – це притягнення Росії до відповідальності. Це насамперед
створення такого своєрідного спеціального міжнародного трибуналу, про який говорив і президент у своєму виступі, а також створення компенсаційного механізму, тобто збитків, компенсації збитків, завданих Росією Україні. Навіть з цього приводу, наскільки я знаю, готується резолюція Генеральної асамблеї, яка буде розглянута в жовтні. Скажи ще, як сприйняли делегації виступ президента України? Ну, на мою думку, виступ президента – це був кульмінацією цієї Генеральної асамблеї, тому що скільки йшлося про війну, і якби так чи інакше очікували його виступу. Хоча ми знаємо, що проти його виступу в режимі онлайн виступили окремі країни, це 7 країн, я їх назву, щоб ви пам'ятали, це власне Росія, Білорусія, Куба, Еритрея, Нікарагуа, Сирія та Північна Корея. Ось ця коаліція, проросійська коаліція, голосувала проти резолюції Генеральної асамблеї, якою була надана можливість президентові виступити в режимі онлайн, оскільки він особисто з зрозумілих причин з'явитися не зміг. Президент, як ми знаємо, виклав 5 складників формули миру для України. Це покарання за агресію, захист життя, відновлення безпеки та територіальної цілісності, гарантії безпеки і рішучість захищати себе. Ви знаєте, що прийнято так, що після виступу на Генеральній асамблеї лунають аплодисменти. Але коли виступив президент України, це були не просто аплодисменти, це були такі щирі, бурхливі аплодисменти. Учасники Генеральної асамблеї буквально встали і аплодували йому. І я повинен сказати, що, напевне, вплив справила не лише те, що він говорив, а сама його особа. Тобто він зараз сприймається, асоціюється як людина, яка займає лідерські позиції у цій війні. Ось так. Дивись, ми знаємо, що на адресу ООН лунає дуже багато критики і дуже багато говорять про реформування самої Організації Об'єднаних Націй. У чому може полягати реформа ООН? Ну, знаєте, про реформу ООН говорять давно, на різних рівнях, і кожен, хто говорить, вкладає це щось інше. Напевне, представники самої організації, і генеральний секретар Гутереш, і голова Генеральної асамблеї, вони вкладають щось своє. Можливо, це якісь більш косметичні такі варіанти. Для України оптимальний варіант, звичайно, це було б виключення Росії з Ради безпеки ООН, а також відповідно з самою ООН, оскільки для цього є всі правові підстави. Як виявляється, що Росія не є засновницею ООН і ніколи не була прийнята, як це передбачає статут організації. Тобто вона перебуває як самозванець. Вона просто зайняла, окупувала місце Радянського Союзу. Звичайно, з правової точки зору, Росія там не передбачена. Щодо інших країн Заходу або Сполучених Штатів, то реформу вони вбачають дещо іншому. США виступає за розширення Ради безпеки ООН. Зараз там 15 членів, з них 5 постійних. Йдеться про збільшення кількості за рахунок груп держав, які менше представлені в Раді безпеки. А також США також говорять про обмеження права вето. Ну, це обмеження, слово теж не зрозуміло, що таке обмеження. Наприклад, США раніше заявляли про те, що постійний член Ради безпеки, який накладає вето, має пояснити свою позицію в Генеральній асамблеї. Наскільки це ефективно? Ну, для Росії, яка бреше на всіх рівнях, брехати, що в Раді безпеки, що в Генеральній асамблеї, я вважаю, різниці немає. Тому яким шляхом піде реформування, поки що важко сказати. Так. І ми знаємо також про те, що Рада безпеки у четвер обговорювала питання відповідальності Росії за війну в Україні. Чи має це обговорення якесь реальне, практичне значення? Ну, бачите, засідання Ради безпеки ООН через присутність там Росії, вони для стороннього спостерігача виглядають навіть трішки пародійно, тому що Рада безпеки не може ухвалити жодного рішення, оскільки Росія зразу накладає на нього вето, тобто блокує будь-які рішення, які стосуються війни. Країна-агресор, вона блокує рішення, які стосуються її агресії. Ну, це зрозуміло. Тому всі засідання Ради безпеки,
які стосуються війни в Україні, вони проходять в режимі брифінгів. До цього разу це був особливий брифінг. Брифінг, тому що це в ньому брали участь в засіданні Ради безпеки, вони брали участь високі представники, це міністри закордонних справ і навіть прем'єр-міністри. Це вперше на такому рівні розглядалася війна в Україні. Тому значення практично в тому, що була донесена позиція. Ми ще раз почули позицію наших партнерів, позицію більшості, переважної більшості членів Ради безпеки. Вона засуджує російську війну, або принаймні її не сприймає, а також рядову, звичайну російську брехню. Лавров так брехав, що, очевидно, самому було незручно, бо він після свого виступу, він виступив і пішов. Він вже не слухав, що йому кажуть. Очевидно, він не міг, не знаю. Йому було важко чути те, що кажуть інші члени Ради безпеки ООН. Ну, таке. Спасибі, Володимире. Цього тижня в узбецькому Самарканді проходив саміт Шанхайської організації співробітництва. Регіональної організації, в якій домінують Китай і Росія. Та, як вважають експерти, для російського лідера цей саміт став провальним. Голова КНР Сі Цзіньпінь, котрий не виїжджав за межі своєї країни від початку пандемії COVID-19, з'явився на саміті і провів переговори з російським очільником. Говорили, зокрема, про російсько-українську війну та її глобальні наслідки. Наш кореспондент Володимир Сидоренко поспілкувався з цього приводу з авторитетним експертом, членом Української асоціації китаєзнавців Юрієм Пойтою. Пане Юрію, на вашу думку, от за підсумками цієї поїздки голови Китаю, чи можна очікувати на зміну позиції Пекіна і його більш активної участі в зусиллях із припинення цієї війни? Насправді ми маємо розуміти, які стратегічні завдання Китайська Народна Республіка має перед собою глобально. Основне стратегічне завдання – це досягнення світового лідерства. І в рамках цього завдання Китай намагається реалізувати його за допомогою різноманітних засобів, різноманітних методів, різноманітних майданчиків. Якщо ми подивимось на Шанхайську організацію співробітництва, то ми маємо розуміти, що це регіональна організація. І вона направлена в першу чергу для забезпечення безпеки, стабільного такого безпечного середовища саме в Центральній Азії, навколо Китаю, саме в цьому регіоні. Тому дана організація, звичайно, вона не має ніяких інструментів для впливу ні на стосовно російсько-української війни, ні на Україну і так далі. І ці організації не ставляться такі завдання. Тому Китайська Народна Республіка намагається використати цю організацію з метою формування такого сприятливого середовища навколо себе, для того, щоб всі сусіди, які знаходяться навколо Китаю, щоб вони були дружніми, в тому числі дружніми до Китаю, в тому числі з метою більш ефективної протидії Заходу. Тому що для Китайської Народної Республіки наразі основним завданням – це протидія Заходу в стратегічній конкуренції. Тому, звичайно, якщо ми подивимось на ті документи, які були підписані, це Самаркандська декларація і декілька десятків різних договорів під час Шанхайської організації співробітництва, там немає жодної згадки про Україну, тому ніяких таких індикаторів того, що Китай буде більш інтенсивно, більш активно брати участь у вирішенні російсько-української війни, як він заявляє про конструктивну роль і так далі, в тому числі за результатами цього форуму, Поки що немає, це малоймовірно. У ЗМІ з'являється періодична інформація про те, що Москва звертається до Пекіна по допомогу військову, там, матеріальну, фінансову. Як ви вважаєте, наскільки висока ймовірність того, що Китай таки надасть допомогу якусь Росії? Ну, звичайно, те, що Москва звертається до Китайської Народної Республіки, ми не маємо цього підтвердження, але це ймовірно. Я думаю, що це високоймовірно і це логічно, тому що Російська Федерація перебуває в досить складній геополітичній ситуації і в досить складній військовій ситуації. Їй вкрай необхідна військова допомога, в першу чергу військово-технічна допомога, тому що вона відчуває потребу у засобах розвідувальних, у безпілотних засобах, у засобах ураження і так далі. Тому, якби так, звертання до Китайської Народної Республіки виглядає логічним. Стосовно того, як Китай відреагує, також, звичайно, цю інформацію знає, напевно, тільки китайське керівництво. Ми не маємо доступу до такої інформації. Проте, наразі із тих відомостей, скажімо так, непрямих відомостей, які наразі існують, можемо констатувати, що Китай не буде здійснювати ні військової, ні військово-технічної допомоги Російської Федерації в даних геополітичних умовах. Чим це може бути підтверджено? Наприклад, нещодавно було проведено таке
таке серйозний брейнстормінг, серйозне засідання експертів по Китаю в Європейському Союзі, включаючи за запрошенням представників НАТО і так далі. Це було абсолютно таке, скажімо так, неформальне, непублічне засідання, де розглядалися три сценарії. Перший сценарій – це військова поразка України, другий сценарій – це військова поразка Російської Федерації і третій сценарій – статус-кво. І головним питанням було, яким чином Китай буде діяти в цих трьох сценаріях. І висновком, який було зроблено за результатами цього декількох денного такого брейнстормінгу, те, що Китай, скоріше за все, не буде змінювати поточну позицію стосовно України, яку називають наразі проросійською нейтральністю. Він може деякі питання він може змінювати, наприклад, стосовно економіки, стосовно якоїсь технологічної підтримки, стосовно підтримки в медіа, він буде реагувати на ситуацію, але значної такої військово-технічної допомоги з боку Китайської Народної Республіки Російської Федерації немає. І друге питання стосовно, як можна це ще підтвердити, це із дискусії з китайськими експертами, в тому числі тих, які афілійовані з урядом, афілійовані з Міністерством закордонних справ, Міністерством оборони. Поки що по результатам цих дискусій немає таких ознак зміни китайської позиції і переходу до такого повноцінної військово-технічної підтримки з боку Пекіна в бік Москви. Яким чином українська сторона може вплинути, все ж таки, достукатися до китайського керівництва, щоб Китай активізував підтримку Києва? Ну, насправді, поки що немає у Києва таких інструментів, які могли би переконати Китайську Народну Республіку. Це стосується економічних інструментів, технологічних інструментів, політичних і так далі. Все ж таки для Китайської Народної Республіки відносини з Російською Федерацією є дуже важливими. І вони є набагато важливішими, ніж відносини з Україною. І ми розуміємо, що, наприклад, частка України в китайській економіці, вона є дуже низькою. В тому числі Китай не залежить від України критично ні по яких напрямках. Це і стосовно військових технологій, стосовно доступу до продукції агропромислового комплексу і так далі. Тому у Києва насправді немає таких серйозних аргументів, які могли би переконати. І в цьому є також і підтвердження. Наприклад, нещодавнє інтерв'ю, наприклад, міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби видавництву Сіньхуа, китайському видавництву Сіньхуа, і інтерв'ю президента Зеленського видавництву South China Morning Post зі зверненням про те, що Китай міг би стати гарантом безпеки України, що він міг би надавати більшу підтримку Україні, вони не досягнули ніякого результату. З боку Китайської Народної Республіки немає ніякої відповіді. І навіть, скажімо так, спроби української сторони організувати телефонний зв'язок, прямий телефонний зв'язок Зеленського і Сі Цзіньпіна, лідера Китайської Народної Республіки, вже пройшло декілька місяців, і вони не мають відповіді. І це є ще одним із індикатором того, що Китай не готовий поки що на даний момент зробити якісь заходи стосовно підтримки України. Але ми бачимо в той же час і дуже інтенсивну все ж таки позицію, дуже чітку позицію Брюсселя і дуже чітку позицію Вашингтону. І наразі ця позиція, вона вже сформувала позицію Китаю стосовно російсько-української війни в тому плані, що будь-яка підтримка, матеріальна підтримка, вони її так називають, це стосується військової або військово-технічної підтримки, або допомоги в обході санкцій, будь-яка підтримка Російській Федерації катастрофічним чином буде впливати на відносини з Заходом, а для Китайської Народної Республіки відносини з Заходом для досягнення своєї економічної могутності, для досягнення своєї технологічної могутності, вони є колосальними. Україна увійшла в активне посівно-збиральне міжсезоння. І цього тижня підбивали перші проміжні підсумки збору нового врожаю. Цифри та прогнози відверто тішать. Незважаючи на війну, Україна буде не лише з хлібом, борошном, цукром та гречкою, а ще й з валютою. Переконана наша економічна оглядачка Оксана Поліщук. Які перспективи на врожай відкриваються сьогодні? Ну, з огляду на те, що ми почали вже, зібрали вже ранні зернові культури, практично всі зібрали, це пшениця, це наша стратегічна зернова культура в продовольчій безпеці, то можна судити про те, що ми вже перевиконали всі свої очікування і всі наші сподівання виправдались на цей урожай.
Мінагрополітики стверджує, що ми вже намолотили пшениці 19 мільйонів тонн. При споживанні, при внутрішньому споживанні продовольчої і фуражного зерна в обсягах 7-8 мільйонів тонн, ми вже маємо 19, тобто перевищення як мінімум у 2 рази. Тобто у нас вже вистачає для того, щоб ми себе прогодували. Загалом, з огляду на урожайність усіх культур, які зараз ще збирають, кукурузу, олійні, там, які вже зараз починають тільки збирати, ми виходимо, Україна виходить цього року на обсяг урожаю 67 мільйонів тонн. Це показник входить в топ-5 останніх десятиліть. Тобто, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що ми втратили 20% клину, не засіяли. Не дивлячись на те, що ми втратили 10 мільйонів готового зерна уже на полях, які горіли під час бойових дій, ми отримуємо 67 мільйонів. Тобто один із найкращих показників цього року. Наше внутрішнє споживання двох типів пшениці, фуражної і продовольчої, становить близько 7,5-8 мільйонів тонн в рік. Тобто навіть цей час у нас зібрано понад 2 рази більше, вже зібрано, вже фактично є воно на елеваторах, на складах, ніж наша річна потреба, тому жодного загрози дефіциту немає. Тобто буде і на хліб, і на масло, і на ковбасу. Але вітчизняний споживач в першу чергу чомусь оцінює хороший врожай по наявності на полицях дешевої гречки. Яка ситуація з цією культурою зараз? З гречкою взагалі у нас ажур, як каже мінагрополітики, і ми дійсно віримо цьому, тому що бачимо, що ціна гречки вже на ринках трошки подвинулася, вже вона менше, вже не 80, не 90 гривень, а я, наприклад, купувала за 60 гривень, можу навіть показати, де. І от з гречкою що? У нас цього року аграрії відгукнулися на, скажімо так, на попит споживачів, на заклики влади і посіяли більший клин цього року, відповідно отримали більший врожай. І ми цього року вперше за 10 років вийшли на врожай, який в півтора рази перевищує обсяги нашого внутрішнього споживання. Тобто цього року, вперше за 10 років, Україна не має потреби імпортувати гречку, а ми імпортували останні 5 років, як мінімум, 30-40% необхідної нам потреби. Тому з гречкою буде все добре. Так, ми фактично по гречці вже намолочено близько 60 тисяч тонн. І це всього 1/3, 35-40% від посівних площ. Що це говорить? Що ми можемо очікувати цього року виробництво гречки близько 140, навіть зараз врожайність підвищилась, можливо, навіть 150 тисяч тонн при кінцевому зберіганні, коли внутрішнє споживання 100-110 тисяч, враховуючи, на жаль, міграцію і зменшення споживачів. За півтора-два місяці, коли новий врожай надходить на полиці магазинів, це десь проходить місяць-півтора. Так от десь до листопада ми можемо вже побачити нову ціну на гречку. От якщо враховуючи, що вона вже так швидко посувається в торгових мережах, ця ціна, то ми можемо вийти на 50 гривень за кілограм, ну навіть і на 45. Ну нижче навряд чи, тому що все-таки інфляційні чинники працюють. От тому чим швидше наш цей новий урожай гречки дойде до полиць, тим швидше впаде ціна. Потім, десь там після листопада, взимку, вона буде знову підвищуватися, тому що вже йде витрати на зберігання гречки. І тому зараз ми ще не дійшли до цінового дна, але скоро якби можемо дійти до цього дна. Порадували гречкою наші аграрії. До весни складеться певна ситуація, динаміка цінова в мережах торгових, і вже тоді аграрії будуть орієнтуватися на цю ціну, щоб планувати свої посіви наступного року. Тобто, якщо буде зберігатися досить висока ціна приваблива, вони будуть сіяти багато. Якщо ціна зовсім упаде, то вони будуть сіяти мало. Ну, от така круговерть, от саме з гречкою, в нашій сівозміні. Така специфіка. Ну, тут хороші новини порадували. Дуже хороші. І з огляду на хороший врожай, залишається актуальною тема вивезення збіжжя. На що Україна може тут розраховувати?
Із загального обсягу урожаю, який ми отримуємо, Україна споживає для внутрішнього споживання 20-22 мільйони тонн зерна. І на харчі, і для корму тваринам, і для виготовлення, скажімо так, своїх, ну, для закриття своїх потреб. Тому, порівнюючи 67, які ми плануємо отримати, і 22, які нам потрібно, тобто ми в цьому році, цього року, ми тільки третину можемо, ну, нам потрібна третина для свого власного споживання. Дві третини ми можемо відправити на експорт. А ще враховуючи те, що в нас залишається з минулого року, ну, мало не 20 мільйонів тонн ще, то великі обсяги у нас є на експорт. З нового врожаю очікується десь 40-45 мільйонів тонн. Ну, тобто дуже багато. Ми чуємо, дивлячись на виробництво цього року, що в нас там в 2,5 рази більше споживання. По кукурузі ми очікуємо виробництво понад 3 рази більше, ніж споживання. Там десь 1,5 рази. Тобто це говорить про те, що в нас є потенціал для експорту. І саме головне, щоб не припинили роботу зернові, за оцей зерновий коридор, який зараз відкритий. Тому що ми вже виходимо за обсягами щомісячного експорту зерна на довоєнний рівень. Ну, якщо в вересні було, в липні, перепрошую, коли були відкриті зернові коридори, ми там змогли там 3 мільйони вивезти зерна всього. У серпні вже там 4-4,5, то вже у вересні очікується, що десь на 5,5 мільйонів. А загалом до війни ми вивозили 6-7 мільйонів тонн. Ну, при звичайній, в мирний час. Тому ми вже наближаємося до того обсягу, коли ми можемо спокійно відвантажувати нашим споживачам на експорт зерно. Зрозуміло, що якщо зерновий коридор припинить своє існування, то чи припинить роботу, то ми залишимося знову ж таки без проблемою вивезення цього збіжжя. Поки що все працює, і слава Богу. Ми будемо надіятися і сподіватися на те, що все буде залишатися так, а може і краще, тому що ми бачимо, як розвивається ситуація на фронті. От. Якщо зерно буде продовжувати йти такими ж темпами на експорт, відповідно, ми можемо розраховувати і на сталий потік валютної виручки в Україну. Тому для підкріплення курсу національної валюти наш експорт зерновий відіграє велику роль. Так, да, він не основний, можливо, тому що є ще надходження від трудових мігрантів, надходження іноземної допомоги, яку ми чекаємо, але все рівно в структурі нашого експорту зерновий займає, продовольчий, скажімо так, не зерновий, а продовольчий займає 40%. Тому все, що пов'язано з зерном і з продовольством, це все те, що формує нашу основу для нашого курсу національної валюти. Тому, розуміючи, що Мінекономіки заклав наступний бюджет курс долара 42 гривні за долар, при роботі, стабільній роботі зернових коридорів і нормального експорту, ми будемо десь отак на такому рівні і мати цей курс долара. Якщо щось станеться не те, якщо будуть якісь форс-мажори в зернових коридорах, то так, ми можемо отримати курс долара і 50 гривень за долар. Ну, то вже будемо дивитися. Але загалом ситуація з врожаєм у нас така, що, от, як я вже говорила, що нам вистачить і собі, і людям продати. Наші експерти соцмереж не потрапляють у радіус доставки із Макдональдсу. Тому сьогодні не буде жодних жартів про лівий берег і мак. Впевнені, що їх змило із вашої стрічки хвилею часткової мобілізації на Росії. Тож, тобі слово, Оксано. Привіт, друзі! Обіцяне вечірнє звернення Путіна, яке військово зобов'язані росіяни чекали, сидячи на чемоданах, вийшло в ефір тільки вранці наступного дня. А до того соцмережі міркували. Можливо, ми чогось не знаємо, і замість Путіна транслюватимуть повтор Лебединого озера? На жаль, не так сталося, як гадалося. Путін виліз із бункера і оголосив часткову мобілізацію на Росії. Знаєте, чому лише часткову? Бо назад росіян відправлятимуть по частинах, зіронізував комік Андрій Лузан. Хотів налякати українців, а перелякав росіян. Так можна коротко описати звернення Путіна. Не менш влучно про план утилізації росіян висловився секретар НБО Олексій Данілов. Спочатку ухилення демобілізації,
В'язниця, ПВК «Вагнер», далі строго за планом – Український фронт, ліквідація, Біла Лада. Одразу після Путіна виступив міністр нападу РФ Шойгу, заявивши, що в Україні загинуло 5937 російських військових. І далі озвучив план мобілізувати 300 тисяч резервістів. Що ж, виглядає ну дуже правдоподібно. Так пафосне. Візьмемо Київ за 3 дні перетворилося на часткову мобілізацію для защити суверенітету і територіальної цілісності Росії. Та скільки б ворогів не було, ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, наголосив Залужний. А користувачі соцмереж нагадали, що проти російського ОМОНу з резиновими кулями шанси вижити набагато вищі, ніж проти ЗСУ. Тож думайте. Поки наші співвітчизники скидаються на 300 тисяч пластикових пакетів, росіяни перевзуваються на ходу, розкупають квитки до Стамбула, Єревана, Баку і Астани, паралельно думаючи, як уникнути мобілізації. Я говорю привіт, привіт, Андрій. Принагідно нагадуємо, що російські військові можуть здатися у полон за номером +38 098 342-79-31. І краще вивчить на пам'ять, бо скоро знадобиться. Водночас 43-я артилерійська бригада вже розпочала мобілізацію росіян на фронті. І ось це точно не блеф. Окремою темою для обговорення стали анонсовані акції протесту проти мобілізації. У соцмережах завчасно попросили не сміятися з росіян, а то вони образяться і не вийдуть на мітинги. Але, здається, росіянам не до образ. Вони зайняті бронюванням квитки за кордон. Та що б там не відбувалося на Росії, не забувайте донатити ЗСУ, а ще підписатися на Укрінформ у соцмережах. Оголошуючи мобілізацію та псевдореферендуми на окупованих територіях, Путін фактично визнав провал російської спеціальної воєнної операції. Це побачив увесь світ, як побачив і ті звірства, що вчиняла російська армія у Харківській області. Лише у цьому фото весь біль, трагедія і страждання, що принесли українському народу росіяни. Це міг бути кожен із нас, просто тому, що ми – українці. Цей синьо-жовтий браслет, як ніколи, влучно демонструє суть цієї війни. Бо росіяни не хочуть загарбати території, вони хочуть знищити українців, стерти нас з лиця землі, наголошують у соцмережах. Рідні впізнали загиблого синьо-жовтим браслетом, тіло якого ексгумували з братської могили під Ізюмом. Це 36-річний Сергій Сова з Нікополя, боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». У героя залишилося 2 дітей. Мама впізнала нашого тата за татуюваннями на тілі. «Прошу посприяти повернення мого тата додому для гідного поховання. Я ним дуже пишаюся», – звернувся до президента України син загиблого захисника Марат. «Вічна слава герою! Впевнені, що зло неодмінно буде покаране». Ввечері того ж дня вся країна почула одразу 215 хороших новин, адже саме стільки воїнів Україна повернула у результаті обміну військовополоненими. Вітаємо вдома, герої! Вдома, блін, господі! Серед звільнених українських військових – голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, наша пташка, бойовий медик Катерина Поліщук, а також 5 командирів, зокрема, командир полку «Азове» Денис Прокопенко, його заступник Святослав Паламар, командир 36-ї бригади морської піхоти Сергій Волинський. За умовами обміну, командири перебуватимуть в Туреччині до кінця війни під особистими гарантіями Ердогана. Тож росіянам тепер краще не літати до Туреччини, наголошують у соцмережах. Як повідомив Володимир Зеленський, азовців обміняли на Віктора Медведчука. Ну, я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця, героя, в принципі. А те, що повернули таку кількість, то це дійсно є за що сьогодні всій державі, вибачте, випити. Слава Україні! А колись за такі пропозиції справи відкривали, згадує мер Львова. Як бачимо, Медведчук був задіяний в обмінах полонених при обох президентах, зауважує користувач Твіттеру капітан Дзен. Але є нюанс. Водночас росіяни намагаються з'ясувати, хто такий Медведчук і навіщо він їм потрібен. Що ж, російські пропагандисти, напевне, зможуть знайти підходяще пояснення. А ми ще раз порадіємо поверненню наших бійців. Україна своїх не кидає і цим відрізняється від ворога. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
Друзі, маємо для вас трохи перцю зі світу спорту. Звідки ще відсторонили російських спортсменів? Навіщо зустрічалися Шева і Левандовський? І чому збірна України поступилася Шотландії? Розкаже Діана Кондратюк. Мої вітання, друзі! Минув черговий спортивний тиждень і нам є про що вам розповісти. Розпочнемо із солодкого. Представників країни-терористів не буде на футбольному Євро-2024. УЄФА офіційно не допустили росіян до змагань. Хіба світова спільнота втратить, не побачивши гри збірної Кокоріних-Мамаєвих? Ми теж думаємо, що краще обійтися без дикунів. Тенденція на відфутболювання русні триває. Ницих не допустили до чемпіонату світу із дзюдо, що розпочнеться 6 жовтня в Узбекистані. Як то кажуть, браво федерація. У даному випадку дзюдо України, Мінмолоді спорту і Георгія Зантарая особисто. Росіяни мали б дякувати, що хоч десь не отримають на горіхи від українців. І поки весь світ ставить Росію на місце, Андрій Шевченко зустрівся із Робертом Левандовським і передав тому синьо-жовту капітанську пов'язку. Лідер збірної Польщі пообіцяв взяти її з собою на Мундіаль. Часточка України таки буде на чемпіонаті світу із футболу. А команду Олександра Потракова тим часом штормить. Збірна України поступилася шотландцям 0-3 у рамках Ліги націй. Попри товариський характер турніру, ми отримали відчутний ляпас від британців. Про те, чому сталася така усічка і як справи у таборі національної команди, ми сьогодні поговоримо із прес-аташе збірної України із футболу, президентом Асоціації спортивних журналістів України Олександром Глевинським. Олександр Михайлович, я вас вітаю. Власне, дуже хочеться почути вашу експертну думку стосовно матчу Україна-Шотландія. Програли 3-0, пропустили 3 м'ячі у другому таймі. При цьому 0 ударів у площину воріт від наших хлопців. От на вашу думку, що сталося? Це грає роль відсутність Зінченка, того ж Шапаренка, Бущина? Чи це втома від постійних довгих переїздів? Як уже говорив Петраков, що переїзди на автобусі теж впливають на це. Ну, що сказати? Звичайно, лідерів бракувало, тому що відсутність Зінченка, так само Шапаренка – це креативні гравці. Це далося в знаки на грі нашої команди. І тому ж Малиновському було не так зручно діяти, очевидно, у центрі поля. Ось. Ну і, звичайно, в першому таймі, можна сказати, що ще гра йшла на рівних, і не було такого програвання, але, звичайно, у другому таймі додали у швидкості шотландці, почали створювати момент за моментом і цілком заслужено забили перший м'яч, тому що до того ще було достатньо моментів, коли або рятував Трубін, або нам щастило. Ну і потім двічі на другому поверсі такі два голи-близнюки, які забив нападник Дайкс. Ну, знову ж таки, показали те, що на другому поверсі у нас є проблема і під час виконання стандартів, таке бувало і раніше. Ну і тут також і забракло Забарного, в якого дискваліфікація через дві жовті картки. Звичайно, що ну, нашій команді не просто, коли випадають гравці із такої основної обойми. Тому, насправді, було складно, гра не вдалася. Хоча можу сказати, що команда добре підійшла до матчу, тобто 3 дні готувалися у Варшаві, і також приєднаються легіонери. Ось тому, що стосується самої гри, я не можу сказати, що тоді була якась там втома перед грою. Зрозуміло, що такий календар УЄФА, який дає дуже мало часу для підготовки, не дуже сприяє грі. Це свою якусь частинку додало, але, в принципі, хлопці готувалися, і був хороший настрій, і налаштованість на те, щоб перемогти. Ну, на жаль, не вдалася та задумка тактична, яку тренерський штаб, ну, скажімо так, зробив на цю гру. І дуже, дуже прикро, звичайно, але тепер фактично нічого не залишається, як потрібно обов'язково здобувати 3 бали у Вірменії, і щоб виходити на вирішальну гру, знову ж таки, з шотландцями, але вже у Кракові. Власне, Олександр Петраков уже повідомив про те, що Коваленко та Трубін покинули розташування збірної. Як щодо інших гравців, що з Миколенком? Чи зможе він підійти до Вірменії, чи зможе він зіграти уже з Вірменією? Так, тренер розраховує на Миколенка.
Фактично у нього незначне було ушкодження, але потрібно було витримати цю паузу, тому що якщо б він вийшов учора, був великий ризик повторного ушкодження, тоді він би міг випасти зовсім із вересневих ігор. От тому так, Миколенко розраховує, що все ж таки він зможе з вірменами зіграти, але побачимо. Сьогодні команда прилетіла вночі, власне, вночі летіла, а прилетіла вранці за місцевим часом перед 10-ю вірменського часу. Це плюс один до нашого українського часу. Ось, і хлопці відпочили, і сьогодні буде перше тренування, воно буде відновлювальне для тих, хто вчора грав, але інша група буде займатися, то сподіваюся, що Віталій Миколенко сьогодні вже розпочне заняття разом з усіма. Сюди до нас приєднався також Євген Волинець, який, як відомо, не мав британської візи, і він приїхав якраз учора у день гри з Шотландії, у нього був рейс, так що він навіть швидше опинився на місці, ніж вся команда. От, так що так, сподіваємося, звичайно, що і Миколенко, і інші хлопці, і Степаненко провів лише один тайм, так що, в принципі, ну, також, я думаю, що готовий буде зіграти, ну, і плюс Забарний повертається, тому розраховуємо, що в матчі з вірменами ми вже постанемо більш такою серйозною силою, скажімо так. Далі практично права на помилку вже в збірної немає. Чи вистачить хлопців все-таки в фізичному плані, тому що перерва дуже маленька між матчами? Так, звичайно, це непросто. Непросто те, що такий календар, він зумовлений все ж таки, знову ж таки, повномасштабним вторгненням окупантів, через те, що ми не зіграли ігри плей-офф у березні, потім змушені були грати і ігри плей-офф, і три матчі Ліги Націй, це разом 5, в той час решта збірних грали 4, ну і тепер от ми, шотландці, по 3 матчі зіграємо, але нас, звичайно, дуже складний календар, цей переліт Глазго, Єреван, потім Краків. Ну, але хлопці нормально і стійко до цього ставляться, і вони говорять про те, що справді в той час, коли військові наші не шкодують нічого свого життя і звільнюють території, і ніколи не скаржаться, тому вони не хочуть скаржитися і казати, що є якісь складнощі. Тому на даний момент, звичайно, важливо відновитися. І от сьогодні буде відновлювальне тренування, завтра вже передматчеве. Так що на даний момент ніхто не дивиться в такій перспективі, там вистачить чи не вистачить сил. Хлопці готові віддати усе, що є. І сподіваємося, що командна взаємодія дозволить і у Вірменії, спочатку це перше питання, ну, а потім будемо говорити про Краків, здобути бажані 3 бали і продовжити боротьбу за перше місце. Прес-аташе збірної України з футболу, президент Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливинський був гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.